Пам'ять про загиблого в АТО прикарпатського міліціонера увіковічнили меморіальною дошкою та капличкою. Їх відкрили у рідному селі Віктора Яков'яка на Коломийщині, де пройшли дитинство та юність правоохоронця, який у травні цього року загинув при виконанні службових обов'язків у зоні проведення антитерористичної операції. На відкриття меморіальної дошки біля сільської школи та каплички біля будинку батьків Петра Яков'яка зібралися сотні місцевих мешканців та гостей села Голоскова. Сюди недільного дня приїхали представники духовенства, обласної та районної влади, колеги та бойові побратими загиблого. А воїн – це не професія. І ми кажемо, він служить, як священник не йде на роботу, він йде служити, так і воїн. Він іде служити Богу, служити своїй батьківщині, служити своєму народові. Петро Яков'як, як і ще п'ятеро прикарпатських спецпризначенців, загинув у збитому терористами вертольоті неподалік гори Карачун 29 травня цього року. Втрата 26-річного сина стала для родини невимовним горем, тож працівники прикарпатської міліції повсякчас намагалися опікуватися батьками загиблого міліціонера та не залишати їх наодинці з проблемами. А відтак коломийські міліціонери відразу ж відреагували на побажання рідних Петра мати на своєму обійсті капличку на знак пам'яті про нього. Особисто я хотів би подякувати вам за виховання патріота, за виховання героя, за виховання настоящого міліціонера, з якого будуть вже брати приклад багато-багато поколінь. І сьогоднішнє наше зібрання є свідченням світлої, чесної пам'яті про вашого сина. Ми сьогодні засвідчуємо правду і народну справедливість. Про пошану і вдячність до всіх, хто пожертвував собою, хто розумів, усвідомлював, знав, але не ховався і не уникнув, а прийняв цю мученицьку смерть. Петро Яков'як ціною власного життя заплатив за незалежність та цілісність нашої держави. Наш обов'язок бути гідними його пам'яті та пам'яті його побратимів-героїв.